Життя сповнене любові до Криму та боротьби за право жити на своїй землі. Ільверу Аметову, ветерану кримськотатарського національного руху, сьогодні 68. Він народився на чужині після депортації, прагнув повернення на батьківщину з молоду та активно боровся за право жити в Криму. Всупереч забороні у 89-му році приїхав на півострів. З іншими кримцями зводив самобуди на рідних землях. Не обійшлося без протистояння з озброєними міліціянтами. Сьогодні Ільвер Аметов, попри окупацію півострова Росією, залишається жити поблизу Судака у заснованому 29 років тому селищі Асрет та продовжує боротьбу за права кримських татар. Коли ми переїхали у ці місця, на роботу нас не брали, будівельні матеріали нам не продавали, ми все везли з Кубані. 14 вересня 89-го року приходили 400 чоловік ОМОНу. Ми тоді облили себе бензином, тому що у нас не було іншого виходу. Ми сказали, ми помремо тут, але нікуди не підемо. І так і залишились. Считаю его просто героический крымский татарин. Несмотря ни на что, несмотря ни на какие трудности, которых у него хватает, не уезжает из Крыма. Первое и самое главное, не меняя мнения, не меняя убеждений, не присмыкаясь перед новой властью, он продолжает жить в Крыму и в новых условиях находит методы продолжать борьбу за восстановление прав крымских татар.